Рік роботи президента України Володимира Зеленського. Що вдалося, а що ні? Як рішення президента вплинули на життя області? Своїми думками в студії «Теми дня» сьогодні ділитимуться Олександр Кодола та Василь Амельченко, народні депутати України восьмого скликання. Також ви почуєте коментарі аграріїв, експортерів, військових, голів ОТГ та політичних експертів. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33. Код Чернігова 0462.